Водіїв агітують здавати заглушки від ременів безпеки. Для цього у сервісному центрі МВС встановили спеціальний бокс, куди їх можна покласти. Там вже назбиралося близько десятка пластикових фіксаторів. Так как я езжу постоянно, вожу маленьких деток и приучаю их с детства, как говорится, чтобы они никогда вот это вот запомнили и выбрасывали. Я всегда пристегиваюсь ремнем. Мета цієї акції – привернути увагу водіїв на безпеку дорожнього руху і на ремені безпеки. Люди, які до нас звертаються, це в першу чергу водії. І ось відтепер вони можуть ознайомитися у нас тут з інформаційною продукцією з даної проблеми, з даного питання. І якщо вони прийняли таке рішення, віддати свою заглушку до спеціально встановленого боксу. А я зазначу, акція безстрокова і проходить по всій Україні.